Радіо на дотик. На дотик. В нашій студії ми раді вітати пані гід під парасолькою Валентину Вініченко. Добрий вечір, пані Валентина. Добрий вечір. Пані Валентино, ми вас вітаємо із Днем туризму. Вчора було ваше професійне свято, і ми принагідно вітаємо вас. Дякую. До речі, сьогодні наша розмова буде відбуватися в межах нашої традиційної рубрики «Квота Ірми Вітовської», де ми розказуємо про наші здобутки, досягнення, перемоги. Пані Валентино, перемоги – це однозначно про вас. Як вчора відзначили День туризму, знаю, що було насичено, було по-робочому, так? Що, власне, було цікавого вчора з нагоди цього дня? По-робочому було весело. Був квест, ТІЦ такий зробив, і це було цікаво. Було декілька локацій, на кожній локації був гід, і у кожного було завдання, були діти, ну, студенти, для мене вони діти, гарні діти, які дуже гарно виконували свої завдання, і з ними було цікаво. І ви отримали задоволення, власне, у свято, не відпочиваючи, а саме працюючи? Для мене... Робота – це свято. Робота – це свято. Це прекрасно. Будемо підзаряджатися від вас таким ставленням до роботи. Запитання стосовно Запоріжжя як привабливого чи непривабливого місця для туристів. Ви на якому боці? Кожне місто можна, можливо, зробити привабливим. І дуже-дуже гарно місто можна зробити непривабливим. Все залежить від того, хто буде розповідати. Про місто. Про місто. У нас не бракує гідів, які володіють не те, що належним рівнем знань, це не обговорюється, так, а харизмою для того, щоб робити Запоріжжя, яке, ну, це не таїна для багатьох мешканців України, воно не є таким привабливим. Ні, ну чому там козаки, Хортиця? Але ж Запоріжжя – це не лише козаки, ну, Хортиця. У нас достатньо таких? Ну, харизма... харизматичних. А ви скажіть, будь ласка, скільки людей взагалі навкруги вас є харизматичні? Ну, раз, два, три. Та в нашому колективі багато харизматичних. Багато, так. Небагато. Небагато. І як бути в цій ситуації? Як приваблювати людей до міста Запоріжжя? Що робити для того, аби вони знали про те, що існують ці ініціативи, що існують цікаві маршрути, що місто треба пізнавати, в нього треба закохуватися щоразу? Що зробити, я не знаю. Я кожного разу кажу на всіх зборах, що треба зробити, щоб комфортно було туристу. Зараз не дуже комфортно. А в чому саме полягається некомфортність? Що не так? Дороги. Так. Стоянки. Інфраструктура. Інфраструктура. Угу. Вбиральні. Це дійсно проблема. Проблеми. Тобто це... А як, як кажуть, театр починається... З гардероба. З гардероба. От так, так і туризм у місті починається з того, є інфраструктура чи ні. Коли ми їдемо на екскурсію, а людина хоче десь... До вітру. До вітру, да. А нема де, можна, знаєте, з такою харизмою бути, а людина не буде комфортно. Цього літа я був на одному курсі, де були представники різних міст і регіонів України, і одна наша тренерка запропонувала мені, як запоріжцю, тим паче запоріжцю патріотичному, продати, ну, продати в хорошому сенсі цього слова. Коня. Чому коня? Ні, про коня не йшлось. Продати Хортицю як атракцію, як місце відпочинку, розрекламувати. І була ще одна людина, теж з Запоріжжя, але давно вже живе в Києві, працює теж в київських засобах масової інформації. І якось наш продаж в хорошому сенсі Хортиці перетворився на переповідання негараздів.
Ну, типу, що ми знаємо як запорізці, mm-hmm. що там була слабенька інфраструктура, що не було можливостей нормально mm-hmm. поставити авто, не було де поїсти, не було там де відпочити і так далі. І вона нам заявила на це: так, вибачайте, ви не продаєте в такий спосіб. Жалієтеся, скаржитеся. Тобто, mm-hmm. треба, вона сказала, вам треба подумати, як просувати цей бренд, так, Хортицю, mm-hmm. Хортицю як бренд. І складається враження, що от це єдиний бренд, який має Запоріжжя. Хортиця. Які ваші улюблені місця в Запоріжжі? Хортиця. Дніпро. Шлюз. Шосте селище. Старе місто я теж дуже люблю. Так. Мені, до речі, колись один знайомий зі Львова, який вперше потрапив до Запоріжжя, сказав, що йому наше місто сподобалось тим, що це нібито чотири міста в одному. Так, так, так. Бо у нас тут є і індустріальні об'єкти, і Хортиця, козацтво, і шосте селище, і Старий Олександрівськ, і сучасні новобудови. Тут може навіть більше, аніж чотири. І от це теж може бути родзинкою. Ні, це родзинка. Я скажу, що якось були з Чернігова. Угу. І вони всі в Фейсбуці виставили фото 50-ті наші роки. Угу. Для них це цікавинка. Так. Ми не помічаємо це, угу. а вони дуже на це, яка це, зачепилися. Угу. Так? Так. Питання, мабуть, більше від нашого колеги і друга, журналіста із Харкова Володимира Носкова. Він має проблеми із зором, але бував в Запоріжжі. І питання стосується, чи інклюзивним є наше місто для таких туристів, які мають проблеми з зором, наприклад, так, не бачать, а хочуть відчути місто на дотик. Так. Що ви скажете стосовно готовності Запоріжжя до таких туристів? Допитливих, але до певної міри обмежених в можливостях. От зараз я готую нову екскурсію на дотик. Вона так і буде називатися? Ну, так і буде називатися. Супер. Нам підходить. І в чому її особливості? Не скажу. Ага. Не скажу. Тобто, коли ви проведете перш? Ну, на дотик. Але будуть місця загальновідомі, скажімо так. Які можливо, на дотик. Так, до яких можна торкнутися. Торкнутись, так. Цікаво. Ну, до стіни будинку можна торкнутись. А от поміркуємо, то різних будинків же ж різні будуть на дотик стіни, правда? Завтра саме так і буду пересуватися містом, на дотик обмацуючи стіни. Я сьогодні йшла до так. вас на дотик, бо світла нема, тротуари не дуже гарні. Вони дуже гарну рекламу роблять наші. Тобто я готова зробити таку екскурсію, я її роблю. Це я думаю зараз це дуже цікаво. Нею. Да. Ну, а це ви надихнулися чиєю ідеєю, чи це ваша власна ідея? Чи є прецеденти в світі таких екскурсій? Я думаю, що такі екскурсії є. Так. Я думаю, ну, мабуть, ідеї, вони десь в повітрі є. Да, і всі, хто хочуть, вони звідти відчувають те, що треба. Да, просто хапають і втілюють. Так. Пані Валентино, можна таке питання? Ви тримаєте якісь такі картки в руках? Мені дуже цікаво. Це про подорожі. Ага. День туризму ж так. був. Так. І туризм – це все таке об'ємлюще, да, от таке явище. Всі кажуть, туризм – це снаплічником. Туризм в гори. Так, в гори це туризм, туризм це літаком, туризм це потягом, турист це на автобусі, на авто, туризм в туризм на кораблі. На кораблі теж, так. А ще готелі, а ще місця, ресторани, кафе це теж туризм. Туризм – це дуже багато всього. Тобто все, що ми можемо відвідати. Від є туризм гастрономічний, коли через смаки ми відчуваємо країну, так, місто, національність, ну все. От. Як на дотик, так і на смак. Так і на смак.
Так, в мене є екскурсія на смак. А яке Запоріжжя на смак? Є. Яке Запоріжжя на смак? Яке? Ну, зараз в мене... Суворе, мабуть, щось. Ні. Зараз в мене... Зараз в мене екскурсія кавова. Їх три вже. Остання була екскурсія кава з вишенькою. Це на смак. Так. А якщо казати Запоріжжя на смак, була в мене екскурсія навкруги Хортиці, вона була такою, як я її називала, Хортицька кругосвітка, і вона була з кулішом. На смак ми теж коштували, як могли козаки там зробити куліш і все, з такими рецептами і таке є. Тобто на дотик і на смак. Дотик і на смак. І на смак. Так. Так. Щоб у вас так чудові ідеї. Повністю да, осягнути і зрозуміти. Часу нема, щоб все оце. Да. Два тижні екскурсія, два тижні екскурсія. Ще і ви щоразу, готуючись до екскурсії, знаходите якісь нові родзинки? Так. От остання екскурсія – це до Дня архітектора буде. Формула Вітров'я. Це коли найближче будуть? Не знаю, коли я назначу цю екскурсію, вона вже була. Одного разу була, у нас така традиція вже, на день народження якогось із туристів, я роблю нову екскурсію. Ну, так склалося. Прийшли на екскурсію кава з вишенькою, і в цей день у одної туристки Жанни був день народження. Тобто екскурсія була їй подарунок на день народження. Наступний день народження – пивні історії. Наступний – оце… Пивні історії. Так. Це мене дуже цікавить. Пивні. Коли наступна буде? Коли в тебе день народження? 20 червня. Зробимо. Так. А ще, може, що буде? А ще у нас Олена була день народження Оленки. І ми зробили екскурсію «Формула Вітров'я». Це якраз з архітектурою. Я чому тримаю оце? Це екскурсія по архітектурних деталях. Знаєте, як... чародійник театру Всеволод Мейерхольд говорив, я цитату, путешествуйте, не ходіть по вулицям, а путешествуйте. І тоді в своїх путешествиях ви увидите то, чего раньше не видели. І це вас зволнує, а якщо це вас буде волнувати, то ви, ну він говорив про театр, что вот вы найдете что-то для театра. Я говорю то же самое про экскурсию. Подорожуйте, вы что-то знайдете. Так что мои наступні экскурсии – це от подорожування цими маленькими вуличками, двориками і архітектурними деталями. От, до речі, є ж така відома історія про те, що от в Одесі гарні дворики, у Львові гарні дворики, але ж може бути екскурсія і саме двориками Запоріжжя. Бо в кожному, в мене є такі екскурсії. В кожному районі міста якась особлива атмосфера. Є. Мені, тим більше людині, яка народилася в іншому регіоні, я відносно нещодавно живу в Запоріжжі, мені це дуже відчутно, як по-різному сприймається кожен район. У нас, до речі, є коментар. Пані Ірина Легкобить, дякуємо пані Ірині за активність щиро. Наша слухачка із Рівненщини пише нам про те, що ніколи не була в Запоріжжі, але знає, що у нас тут дуже красиво. Хортиця – дуже гарне історичне місце. І, пані Ірино, ми вас запрошуємо тепер до Запоріжжя подивитися вживу. У нас є пані Валентина, яка вам про це зможе розказати. До речі, якщо зараз хтось із наших слухачів хоче до вас потрапити на екскурсію, як знайти інформацію про найближче? У Фейсбуці. В Фейсбуці я пишу, яка буде екскурсія наступна. Тобто, так, в Міжнародний день загального доступу до інформації ми легко поширюємо інформацію про те, що дуже легко знайти інформацію про наступну екскурсію пані Валентини. Це чудово. Довіряючи офіційній сторінці пані Валентини у Фейсбуці. Пані Валентино, дуже вам дякую за те, що взяли участь в нашій програмі. Ще раз вас вітаємо із Днем туризму. Дякую. Сподіваємося, що долучимося і до екскурсії на дотик. Бо запрошую, назва Vision Radio на дотик просто зобов'язує. Зобов'язує, і мене зобов'язує, бо я не перший раз тут, мене це зобов'язання вже. Так. Спасибі вам велике.
Дякуємо. Нагадуємо, дякуємо, що з нами була пані гід під парасолькою Валентина Вінніченко. Ну і ви тепер точно знаєте, що на її Facebook-сторінці ви можете дізнатися про те, коли і яка екскурсія відбудеться. Ну а я чекаю на певні історії. Радіо на дотик. На дотик.